щоб ви бігали як зайці, в кого ноги болять, а в кого болять руки, щоб ті руки могли обняти друга, коханку, брата, сина, щоб очі далеко бачили, щоб жінки красивішали і молодшали, а чоловіки ставали ще мужнішими і ще любимішими. Лісопедний батальйон приїхав вже вкотре, приїхав в Тускавець, і сьогодні о 19:30 велика концертна програма у Палаці культури Шевченка. Хто ще не встиг придбати білети, знаєте, баба вже тут, вже готова йти на сцену і ділитися позитивом з кожним з вас. Тож, я вас очікую. Очікую о 19:30. Ще раз зичу всім, саме головне, миру. Щоб був мир. Щоб ми всі з вами дожили до того дня, коли прозвучить на всю планету таке солодке слово «перемога». Щоб ми відбудували свою державу, щоб ми зустрічалися з вами. Ви ж з різних куточків поприїжджали. Я була в тих куточках, можливо, і не раз, і буду, бо казала, після війни в кожне село буду їздити, кличуть чи не кличуть, бо треба відігрівати душі, треба лікувати їх. Не тільки тіло потребує ліку, а й душа також. От ви сьогодні лишній раз посміхнулися, сили більше набралися, і всякі негаразди вам буде легше побороти. Разом з лісопедним батальйоном, разом з Україною, разом з нашою піснею. Ой, яка баба енергетична, а? Все свіжче зразу. Тож, можете зробити фото на пам'ять, можете придбати якийсь сувенірчик на пам'ять, можете придбати зразу квиток. Низько вам всім кланяюсь, ваша Наталка Фаліон, маманя Комбат.